Вітаю вас, друзі! Зустрічі Владіміра Путіна і Дональда Трампа на Алясці не буде. Принаймні такий прогноз дають провідні російські аналітики. Что вы думаете о предстоящей встрече Трампа и Путина на Аляске? Этого не будет, потому что Трамп уже все продал. Аляска уже принадлежит России. І поки росіяни висувають свої територіальні претензії до Сполучених Штатів, представники Сполучених Штатів Америки продовжують наполягати на обміну українськими територіями на українські території. Але на стороні переговорів можуть бути, може бути обмін землями, можуть бути компроміси, ніхто не буде задоволений. Президент України Володимир Зеленський під час зустрічі з українськими журналістами заявив, що ніякого обміну територіями не буде, що Україна не буде віддавати Донецьку область так званій Російській Федерації, не буде її дарувати. Американський президент іще до будь-яких переговорів із Владимиром Путіним вже йде на поступки, але Марко Рубіо переконує, поступки – це не поступки. І люди повинні зрозуміти, для президента Трампа зустріч – це не поступка. Владіміра Путіна дістають із міжнародної ізоляції і дозволяють йому прибути до Сполучених Штатів Америки просто, щоби поговорити. Ну, чесно кажучи, я думаю, що це зустріч для обговорення. Говорити американський президент хоче із російським воєнним злочинцем, який перебуває у розшуку, не аби де, а на американській військовій базі на Алясці. Хотя американская сторона и надеялась избежать приема российского лидера и его окружения на территории военного объекта США. Владімір Путін роками розповідав про жахливі бази НАТО, які усе наближаються до так званої Росії, а тепер він сам візьме і прибуде на базу НАТО. Напевно, отакі от безпекові застереження пов'язані із тим, що американці і, можливо, представники української діаспори вийдуть у п'ятницю на протести. Якщо на Алясці є мої глядачі, то я вже ж закликаю вас долучитися до цієї акції, а усіх українців я закликаю негайно узяти і задонатити на поточний русоріз. Так що давайте зараз побільше закинемо на русоріз. Та слава Україні! Заучора із вашою допомогою ми закупили іще 633 FPV-дрони. Більша частина із них підуть на Покровський напрям. Звідти ми маємо іще багато запитів. Усім треба допомогти, тому я прошу про ваші 2 гривні. Реквізити є, як завжди, в описі до цього відео. Ну і не забувайте, звісно, про підписку на мій канал. Ми почнемо сьогодні із новин про Азербайджан. Нещодавно Ільхам Алієв оголосив, що країна надасть Україні $2 мільйони на допомогу у гуманітарній сфері, але, можливо, із часом ми зможемо розраховувати і на збройну допомогу від Азербайджана. Росіяни вже закликають почати там СВО. При этом еще надо понимать, что то, что происходит у нас на Южном Кавказе, это очень большая проблема. Что это может оказаться не последнее СВО нашого покоління. І це не єдиний привід, через який росіяни зараз почали закликати до війни проти Азербайджана. І ще один привід подарував Дональд Трамп. Як ви, напевно, знаєте, днями у Вашингтоні за участі Дональда Трампа Вірменія і Азербайджан підписали меморандум про мирну угоду, і там є один дуже цікавий пункт, який передбачає, що сторони не мають права розміщувати на своєму кордоні війська третіх країн, що означає, що так звана Російська Федерація має піти з Вірменії. Значит, подписанные бумаги, они носят явный антироссийский характер по содержанию своему. Звісно, це поки тільки декларація про наміри, і далеко не факт, що буде виконано усе, що написано у цій угоді, але ситуація цікава. У меня нет сомнений, что нас вышвырнут с Армении. Вірменії росіяни погрожували вже давно і казали, що такої країни ніколи не існувало, а от Азербайджану почали погрожувати нещодавно. Ну, ви, напевно, теж пам'ятаєте, після того, як самі росіяни збили азербайджанський літак. Нові погрози пролунали і від генерал-депутата Гурульова. Він теж хоче СВО у Азербайджані. Можно и по-другому. Специальная военная операция, понятие растяжимое. Растяжимое по всей границе Российской Федерации. Как-то так. Але якщо Вірменія зазвичай мовчить і не відповідає на російські погрози, то Азербайджан навпаки. Один із азербайджанських депутатів висміяв плани Гурульова. Граница Азербайджана с Россией – это большие Кавказские горы. И как вы через них будете лезть для того, чтобы Азербайджану какое-то СВО проводить? Или десантную операцию на азербайджанское побережье высадите? Да ошметки от них останутся. Єдине, що росіяни не врахували, погрожуючи Азербайджану, це те, що у нього є союзник у вигляді Туреччини, а саме Ердогана. Але в цілому ми можемо констатувати, що ера панування Російської Федерації, точніше так званої Росії, на Закавказзі добігає кінця.
История России на Южном Кавказе сегодня завершилась. Нас там больше нет. Сегодня там есть американці. Ну а тепер щодо можливої зустрічі Владіміра Путіна і Дональда Трампа цієї п'ятниці на Алясці. Державний секретар Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо пояснив, для чого ця зустріч потрібна. Дивіться, усе дуже просто. Трамп намагався спілкуватися із Путіним по телефону, це не дало ніяких результатів. Трамп намагався, але Путін постійно впирався, тому треба зустрітися, щоби так само жодних результатів не було. Президент розмовляв з Путіним телефоном 3 чи 4 рази. Добре. І нічого з цього не вийшло. Або принаймні ми не досягли того, чого хочемо. І тому президент відчуває, що він має подивитися на цього хлопця через стіл. Мені потрібно побачити його тет-а-тет. Не будемо поки робити прогнозів, але я твердо впевнений, що російсько-українська війна не буде завершена або навіть призупинена внаслідок зустрічі Владіміра Путіна та Дональда Трампа. Учора Путін іще зустрічався зі своїми міністрами і вислуховував від них доповіді про те, яка чудова у так званої Росії економіка. Що касається федерального бюджету, то ситуація здесь устойчивая. І економіка, і російський бюджет демонструють просто таки прекрасні, але від'ємні показники. Дефіцит російського бюджету тільки за липень сягнув майже 5 трильйонів рублей або приблизно 2,2% від ВВП. Матвієнко закликає росіян дуже економити через те, що у бюджеті бракує коштів, а віце-прем'єр Хуснулін каже, що 1/5 частина забудовників на межі банкрутства, і цей відсоток може іще зрости. Один із російських міністрів нещодавно казав, що російська економіка перебуває на межі переходу у рецесію, але насправді там вже давно глибока рецесія, тому що падає економічна активність, і це відбивається навіть на російській залізниці. Железные дороги, РЖД добавились. Вот наш друг железнодорожник пишет, что вот теперь придется брать по 2 дня отпуска за свой счет ежемесячно. Заработки упали на 30%. Возить-то не, перевозки стали меньше, економіка падає. Отож, напередодні зустрічі Трампа і Владіміра Путіна у останнього є варіанти або заморозити російсько-українську війну для того, щоб врятувати економіку так званої Росії, або добити російську економіку подальшою війною проти України. Звісно, він обере останнє, як і інші росіяни. У них там один великий колективний Путін. Одесса – русский город. Херсон – полюбасы наш. Запорожье тоже наше. Ну куда? Тут по-любому. Переговори Владіміра Путіна та Трампа відбуватимуться на несприятливому для України тлі новин із фронту, зокрема із Донеччини. Ми із вами учора про це говорили. Росіяни на Покровсько-Добропільському напрямку прорвалися на глибину більше 10 кілометрів, і це серйозна проблема для української оборони. Що окремо цікаво, у полон на Покровському напрямку потрапив українець, який раніше воював за Україну, а тепер опинився у російській армії, тому що він був на тимчасово окупованих територіях України і йому не залишили вибору. А як ви потрапили в російську армію? В російську армію я потрапив 24-го року. Ви служили в АТО? Так. Виявляється, так. Да. Ви були українським військовим. І ми із вами, друзі, цьому не повинні дивуватися, тому що росіяни активно забирають українців із тимчасово окупованих територій до російської армії. І з часом ця тенденція буде тільки посилюватися, тому що росіяни розглядають українців як свій мобілізаційний ресурс або для війни проти України, або для наступних воєн. Тому що українці – це наш мобілізаційний ресурс в будущій війні з НАТО. Ну, це об'єктивно так. Тож ми усі для того, щоб наша країна вистояла, маємо бути або у війську, або для війська. Жодних інших варіантів бути просто не може. А ще, щоб Україна могла вистояти, нам необхідна армійська реформа. Учора у своєму випуску я казав, що одна із основних проблем оборони на Покровському напрямку полягає в тому, що командири середньої ланки, тобто командування бригад, часто боїться доповідати погані новини нагору і бреше для того, щоб не отримати жодного покарання. Так ось, після того жодних висновків зроблено не було. Речник ОСУВ Дніпро вийшов із брехнею про ситуацію на Покровському напрямку. Мова йде про те, що туди пробралася мала група росіян у кількості, десь 5-10 осіб. Ні, вони пройшли шлях і намагалися десь сховатися в одному
підвалі. 5 або 10 росіян, які сховалися десь у якомусь підвалі, змогли проникнути на глибину більше 10 кілометрів за першою лінією оборони Сил безпеки та оборони України. І оскільки це зовсім незначна загроза, туди зараз перекинули додаткові сили. Були сьогодні доповіді наших військових, фронт, особливо Добропілля, Покровський напрям. Зроблені там кроки, щоб виправити ситуацію. Я вдячний кожному підрозділу, кожному нашому воїну. Очевидно, що росіяни не планують завершувати російсько-українську війну. Вони планують і далі вести війну на виснаження. І якщо ми залишимо усе так, як є сьогодні, то ми не вистоїмо. Ми закінчимося швидше, аніж росіяни. Питання армійської реформи – це питання нашого із вами виживання. Виживання як кожного окремо, так і нації української і української держави. На жаль, я поки що не бачу, щоби було зроблено дійсно системні висновки. А за минулу добу завдяки вам наші воїни отримали іще 315 нових FPV. Дякую за вашу допомогу. Всім доброго дня. Вітання з Донеччини. Хотіли подякувати спільноті Стерненка за надані дрони «Русолюби», які допомагають нам нищити ворога. Разом до перемоги. 3-й окремий загін спеціального призначення «Омега» дякує спільноті Стерненка за надані 30 дронів-перехоплювачів повітряних цілей. А також дякуємо всім небайдужим українцям, що долучилися. Слава Україні! Вітаємо! Ми бійці 65-ї окремої механізованої бригади Великий Луг Роніни. Хотіли подякувати благодійному фонду «Спільнота Стерненка» за надані ці 30 перехоплювачів. Ці 30 перехоплювачів будуть знищувати усе вороже в небі. Так що давайте зараз побільше закинемо на русоріз та слава Україні! Героям слава! 68-ма окрема єгерська бригада, батальйон безпілотних систем Шершня Довбуша черговий раз дякують фонду Сергія Стерненка за 100 10-дюймових FPV-дронів «Одін». Незабаром ці дрони будуть знищувати ворога на Покровському напрямку. Разом з вами ми наближаємо нашу перемогу. Слава Україні! Героям слава! Вітаємо! Група «Крила» Головного управління розвідки Міністерства оборони України дякує спільноті Стерненка та Сергію Стерненку особисто за 30 наданих зенітних дронів «Дикий шершень». Небесний русоріз триває. Слава Україні! Хижаки висот! Дякуємо спільноті Сергія Стерненка за ці прекрасні русорізи. Хороших русських буде більше. Наша русофобія недостатня. Ми із вами, друзі, перебуваємо у дуже тяжкому становищі, але ще не усе втрачено. Треба говорити про наявні проблеми для того, щоб їх можна було вирішити, і треба й далі максимально допомагати силам безпеки та оборони України.